Давайте я вам розкажу ще одну історію. Ця історія про найменшого бога. Отже, зібралися в Небесному царстві всі боги, щоб прийняти одне важливе рішення. Бо, розумієте, у богів була одна проблема. Вона полягала в тому, що людство за багато років так еволюціонувало в науці та технологіях, що воно небезпечно наблизилося до відкриття фактів та правди про своє існування. Це означало проблему для богів, бо якщо людська раса відкриє та зрозуміє цю правду, це поставить її на один рівень з богами, і боги натомість втратять свою владу. А вони цього дуже не хотіли, тож вони зібралися, щоб домовитися, де вони сховають цю правду, ці факти, що мали потенціал зробити людських творінь вільними на все життя. Вони почали дискутувати, і один бог вийшов вперед, кажучи: «Я бог моря, і я пропоную сховати цю правду на дні найглибшого океану, бо люди ще не винайшли такий глибоководний апарат, що вмів би занурюватися у найглибші глибини океану. Тож я пропоную сховати цю правду, ці факти там». І боги погодилися, їм сподобалася ця думка. Геніально, чудова ідея. І головний бог спитав, чи було у когось що сказати. Тоді найменший бог вийшов уперед і сказав: «Хлопці, товариші, вибачте, слухайте, я не хочу образити чиїсь почуття тут, але ми вже виявили, що люди технологічно і науково еволюціонують з досить феноменальною швидкістю. Тож це лише питання декількох років, поки вони не винайдуть таку машину для занурення, яка дозволить їм дістатися найглибших глибин, де вони потенційно зможуть знайти та розкрити нашу правду, наші факти. А якщо це станеться, ми втратимо свою владу». І боги погодилися. Це повернули їх назад до початкової точки. Тож вони почали знову міркувати та дискутувати. Тоді бог гір вийшов уперед і сказав: «Я бог гір, і я пропоную сховати цю правду на вершині найвищої гори, де я захороню її під снігами та льодами, бо люди ще не винайшли ніякого апарату, який би дозволив їм дихати на таких гірських висотах. Тож я гадаю, наша правда буде там у безпеці». І більшість богів погодилися. Поки найменший бог знову вийшов уперед і сказав: «Хлопці, стривайте. Дивіться, це непогана ідея, але ж ми вже виявили, що люди технологічно і науково еволюціонують неймовірно швидко. Тож це лише питання кількох років, поки вони не винайдуть таку штуку для дихання, яка дозволить їм залізти на вершини найвищих гір, де вони будуть докопуватися до правди і до фактів. А коли вони докопаються до нашої правди і до наших фактів, то це поставить їх на один рівень з нами, і тоді ми втратимо нашу владу». І боги погодилися з ним, і головний бог сказав: «Дякую тобі, найменший бог, дякую за твою мудрість і за твою прозорливість». І спитав: «А чи може хтось запропонувати, що нам таке робити з цією правдою та цими фактами про людство? Куди нам варто їх сховати, щоб вони не змогли їх знайти?» І найменший бог підняв свою руку і сказав: «Так, в мене є ідея. Я знаю, де ми можемо сховати цю правду про життя, ці факти про людство». Всі очі та вуха були прикуті до найменшого бога. Тож він продовжив: «Дивіться, ви ж знаєте, що всі людські створіння надто зайняті зосередженням на ідеях про самих себе, на тому, щоб дістатися кудись туди, де вони хочуть бути, бо вони вірять, що всі ці зовнішні штуки та досягнення якимось чином зроблять їх вільними. І саме через те, що вони так зайняті пошуками відповіді за межами себе, що як ми сховаємо цю правду і ці факти про життя всередині кожної людини? Бо я гарантую вам, що вони ніколи не будуть шукати їх там».